Привіт, друзі! Я вам хочу показати дуже класний та пласенький комплект для зими для дівчинки від популярного бренду Next. Це ось такий класний в'язний беретик і також рукавички у вигляді варежок. Погляньте, такий класний в'язний цупкий матеріал з такою блискучою ниточкою. Дуже круто виглядає, такий бомбончик. І всередині йде така трикотажна підкладочка. Маємо легеньку гумку. І ось такі класні рукавички. Дуже круто виглядає. Ця от ниточка блискуча. І рукавички також з трикотажною ниточкою всередині. Хочу відмітити, що дуже такий плотний, теплий матеріал. Тому чудово підійде цей комплект навіть для сирової зими. Класна ось така в'язочка. Дуже-дуже круто. Цей комплектик можна придбати на нашому сайті iLoveMami.com.ua. Перед покупками не забувайте заглядати до таблиці реальних замірів, щоб далі обрати розмір. А я вважаю вам вдалого шопінгу разом з iLoveMami.